Усім доброго дня! Сьогодні похмура погода, але ми знову з вами будемо дивитись новий будинок. Мене звати Уляна, я знаходжусь в селі Дем'янці Київської області. Це село знаходиться біля міста Переяслав. До міста Переяслав всього 5 кілометрів. Коротенько про село. Тут є двоповерхова школа, є садочок, є аптека, фельдшер приймає, також є нова пошта, Укрпошта, 4 продуктові магазини, 2 бари. Ну, скажімо так, все основне є, і плюс до міста дуже близенько. Але ще, перш ніж показувати будинок, хочу звернутися до деяких глядачів мого каналу. Трішки поясню. Ну, мені вже давно пишуть коментарі, що я показую дорогі будинки, що в людей біда, як мені не соромно такі будинки показувати, що я наживаюсь, я на цьому заробляю, що я неграмотно говорю і багато-багато різного. Коротенько поясню. Поки я знаходжусь в декреті, я веду цей канал. Цей канал – це моє хобі. Всі ці відео, що ви бачите, я роблю їх безкоштовно. Проїзд я оплачую з своєї кишені. Тому поки що цей канал є. Можливо, скоро я перестану його робити. І тому звертаюсь до всіх цих таких людей. Не дивіться, будь ласка, мої відео. Побережіть свою нервову систему. Якщо ви шукаєте житло, всі ці відео є на сайті OLX. Заходите туди, там є 2-3 фотографії, все дуже зрозуміло. Їдете на огляд самі і дивитесь. Тому що щось вам пояснювати, чи ви ще говорите, що я не так знімаю, не так показала, пояснювати щось я не збираюсь нікому. От така я погана. Ну, а всім своїм іншим глядачам я дякую за підтримку, за чудові коментарі, за підписку, за лайки. Всім дякую. Проходимо в будинок. Площа цього будинку 80 метрів. Він складається з кухні і 3 кімнат. Це ми зайшли в сіни, зліва у нас кухня, прямо кімната і справа 2 кімнати. Будинок газифікований, але також є грубка. Стіни. Стіни дерев'яні, обкладені цеглою. Проходимо в кухню. Так, скажу зразу, що будинок, звичайно, старенький. В цьому будинку ніхто не проживає. Цей будинок має і плюси, і мінуси. Ціна будинку – 6 тисяч доларів. Але можливий ще невеликий торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Коли будинок продається, контакти продавця я удаляю. Проходимо в першу кімнату. Звичайно, тут потрібно все ще привести в порядок, але всюди потрібно працювати. Кожен будинок потребує хазяйки, тому що, говорю, тут в цьому будинку ніхто не проживає. Ось, бачите, грубка. Можете також користуватись дровами. Цей будинок може бути для постійного проживання. Він також може бути як і для дачі, тому що до міста Києва 70 кілометрів. Ну, або хто живе в Переяславі, може бути також як дача. Чи якщо пенсіонери шукають недорогий будинок, то, звичайно, тут потрібно ще дещо зробити і можна жити в цьому будинку. Тому що добре те, що тут є фельдшер в цьому селі і також дуже близько до лікарні. Ну, мені здається, що для пенсіонерів це важливо.
Так виглядає третя кімната. Ще з приводу підлоги. Підлога під низом глина, а зверху постелений лінолеум. І ось бачите грубка. Виходить, що грубки йдуть на три кімнати. Ну і плюс газове опалення по всьому будинку. Вода в колодязі. В будинку води немає, але є колодязь, там є вода. Ось колодязь, підвал. І це літня кухня. Більше тут господарських будівель немає, тільки літня кухня і невеличке приміщення. Я туди не заходила. От я не знаю, чи там курей тримали, чи свинку. Ось така ділянка. Земельна ділянка 25 соток. Це город. Город, бачите, заріс бур'янами, тому що ну, тут ніхто не проживає. Але хочу сказати, що тут таке тихе місце. Якщо хтось шукає, хоч якщо комусь хочеться тишини, ось тут тишина. І ось ще один підвал. Бачите, тут є два підвали. Дякую, що додивились моє відео. Всього доброго!